Так. Угу. Наче все це зробив. Студія мод. Всім ще раз привіт. На декілька годин побігаємо в Котор. Так, зараз по звуку. То що дуже-дуже гучна гра, чи мені так здається. Зараз гейдзвук щез. А ні, все гаразд. Так. Так. Воно все пише, все працює. Наче все працює. Так, зараз я хвильку ще одну гляну річ. Щоб бути впевнений, що все гаразд. Угу, все гаразд. Так, нова гра. Тепер саме важке. За кого ж будемо грати? Ой, сорі. Так. Я вже ніфіга не пам'ятаю, грав останнього разу, мабуть, років 10 тому. Може більше, пам'ятаю теж. Так, давайте подивимось, що нам пропонують. Так, це не важливо. Я пам'ятаю, що... Так, інтернет... Це ж... Угу. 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 Так, ну я би хотів зробити, мабуть, не стрілка, а якогось мечника, щось таке. А що нам рекоменд? Рекоменд таке собі. Зараз. Хоча. Зараз подивимось, які скіли, я не пам'ятаю ніфіга. Ага, комп'ютер. О, ось це я хотів. Так, у нього 1 point cost. Все. Які в нього там навики були? Ага. Стрілецька зброя. Снік-атака. Угу. Так, давайте подивимось ще на... так, я з цього скауду тепер. Кастом. Окей, атрибути. Ще б згадати. Так. У них модифікатори теж самі. Так, тут зараз не важливо, я хочу скіли подивитися, бо я пам'ятаю. Ага. У нього 2 point cost.
хочу чела на харизму, який буде. Мабуть, наш вибір... Хоч і бійця хочу, але, мабуть, наш вибір буде на скаундера. Так, зараз. Так, як тут це працює? Угу. Працює. Так. Яка смішна рожа. Ну, хоча він такий канонічний. Уф, який... Уф. Крутий дядько. Так. Я не можу. Крута рожа. Так, атрибути. Які мені потрібні були? Щоб пам'ятати. Окей, сила, інтеліджент, харизма. А далі як? Ага. Далі важко. Та все потрібно. Хорошо, що нам рекомендують? Угу. Ну, хай засягаться мультикається, засягаться change defense increment, making them harder to hit. Ще геть не пам'ятаю, як воно там було. Якщо я хочу на мілі. Close combat weapons, Weaver Blades, Light Sabers. Якщо я хочу мілішника. А ну постривай зараз, я хочу ще кое-що перевірити. Атрибути коштують однаково. Окей, Декстені. Ага, у нього менше всього скілів. До переговорника він не підійде, це все так зрозуміло. Ага, Heavy Armor, Power, ага. Melee Weapon. У нього вся ця фігня по дефолту є. Так, такий чисто бойовик.
Бачите, в нього 24 поінти. У того 4. Комп'ютер. Demolition мені не потрібен. Spot Objects. От, Pursue. Мені потрібен Pursue. Repair. Ага, Class Skill. Cross Class Skill. Ага, гранати. Зараз я хочу подивитися. Ага, Critical Strike, Sniper Shot, Blaster, Sneak Attack. Ага. У нього теж є військові, броня мені не потрібна, мабуть. Оце мені теж не потрібно. Ось це все. Ну, я так вважаю. Sneak Attack. До речі, ніколи не грав через стелс. А що рекомендують? Це дуелінг, це 2 мечі. А, ну не 2 мечі. This applies to both. Ага. Зараз ще раз хочу цього чекнути, щоб вже бути спокійним. Так, тут не важливо. Скіли. Клас скіл. Ага, Demolition теж клас. Cross клас скіл. Cross клас скіл. У нього, до речі, теж 20. Теж багато поінтів. Але... До речі, зараз це не важливо. Хотів подивитися, що в нього. В нього light і medium. Імплант. Ой, я, до речі, геть забув. Імпланти ж ще є. Ой-ой-ой. Нічого не пам'ятаю про нього. Так, у нього по дефолту є medium. І ось це по дефолту. А у снікера того є по дефолту таке. А у солда... Ага, таке. І я не пам'ятаю, здається, щось з цього. Так, бластери нам не потрібні. Condition. Окей. Так, це всі фігня. А, не постріляю, що це за фігня. А, Double Critical. А, це не фігня. Demolition. Ну, це таке. Я не хочу качати. А може... Окей, беремо за базу того хлопця. Кастом, портрет такий. Атрибути. Так, що нам пропонують? Трохи сили потрібно, бо мілі буде хлопець. Харизма. А, ні, харизма багато з'їдає зараз.
А... Ні, ти теж багато з'їдаєш. Декса теж важлива, наскільки я пам'ятаю, вона Ага, defense rating making them harder to hit. Угу. Вінсом. Окей. Мабуть, так. Подивимось. Так, поінти. Поінти. Обов'язково сюди. А, це теж клас скіл. Беремо. Ніколи не грав через стелс, тому важко. Ну, це клас скіл, тому point cost 1. А що рекомендує? Repair? Security is class skill. А я можу, я не пам'ятаю, засейвити ці. Засейвляться чи ні? You have not spent all spots. This will be saved and you... Ага, will be saved and may spend them next time you gain a level. Do you wish to continue? Окей. Armor Light, Critical Strike підходить. Нам все це подобається. Зараз тільки я... Шкода... Ось це. Ні, це скільки в мене одного. Якщо буде дуелянт... Ага. Sniper shot works with a range of weapons only. Не зрозумів, де критичні? А, ось критичні. Мілі. Ага, все гаразд, знайшов. До речі, я думав, в нього не працює. Ну, неважливо. Так. Ага, focus on using single one weapons in battle, gain attack and defense weapon. Because both tension weapons. Understand. Ага. Угу. Так, а що рекомендує? Дуелінг, це що? От тут важко. Буду з одним бігати чи... Ні, бек.
ХП мало. На що поробити? Поки що це засейвимо. Це не так важливо наразі. We've been ambushed by a Sith battle fleet. The Endar Spire is under attack. Hurry up, we don't have Так, much сітки time. напали. Так, для початку зараз чогось воно не бачить, не підхоплює. Для початку, хто ти такий? I'm Trask Logo, ensign with the Republic fleet. I'm your bunkmate here on the Endar Spire. We work opposite shifts. I guess that's why you haven't seen me before. Now hurry up. We have to find Bastila. We have to make sure she makes it off the ship Так, alive. навіщо нам та хто вона така? Bastila is the commanding officer on the Endar Spire. Commander Well, officer. not an officer, really. But she's the one in charge of this mission. One of our primary duties is to guarantee her survival in the event of an enemy attack. You swore an oath just like everyone else on this mission. Now it's time to make good on that oath. I know all about your reputation. How you used to smuggle spice and blasters along the Corellian run.
I guess the Republic figured since they couldn't catch you, they might as well hire you. And I'll admit, the Republic is in desperate need of someone with your kind of skills. Desperate enough to overlook your shady past. But now that you signed on for this mission, you're part of the Republic fleet. And Bastila needs all troops at her side during this attack. Окей. Допоможемо йому знайти Бастілу. Раз вона So така hurry up крута. and grab your gear. You need to suit up so we can get out of here. Я знайду свій гір. Так, Active Quest. Так, там... А нічого цікавого вона не закриває, та веб. Вогонь. Так, так, дивимось, що в нас тут. Ага, пам'ятаю, Security Blaster Pistol, Short Sword. Ця фігня допомагає в стелс, наскільки я пам'ятаю. Зараз подивимось. Угу, left click. Так, беремо шорт. Що в нас тут? Окей. Ніколи не грав за снікера. Спробуємо. Більше нічого нема. Ось. Так, подивимось, що тут ще є щось є. Okay, let's move out. We should stick together. You'll have more success with a party than on your own. Окей. Так, він до нас в паті йде. Каже, що в нас більше Because of шансів. the attack, this room is in lockdown. But don't worry, I've got the override codes. You'll have to use me to unlock the door. Ага, You always control the left. Ага. Left. Вибираємо. Він каже, що в нього є коди від цієї... Now that the door is open, you better take the lead again. Ага, все зрозуміло. Так, що в нас тут ще є? Все, побіжав. Так, you can also... Ага, а зе що? Ага, все зрозуміло. This is Carthel Nassi. The Sith are threatening to overrun our position. We can't hold out long against their firepower. All hands to the bridge! That was Karth contacting us on our portable communicators. He's one of the Republic's best pilots. He's seen more combat than the rest of the Endar Spire's crew put together. If he says things are bad, you better believe it. We have to get to the bridge to help defend. There's a map of the Endar Spire and a copy of Karth's message in your electronic journal. Just... Окей, поїхали. Знайдемо карта. Треба йому допомогти. Так, хлопче, ти що? Зрозуміло, ніякого від тебе. Так, No problem. Got it. These Sith must be the advanced boarding part for the Republic. як з геймпаду не. Окей, я хотів в стелс. Я не пам'ятаю, ага. Прикол. I'll avoid what I can. А, я дуже повільний. А, вони мене бачать. I've got a feeling that won't be our last battle with the Sith. Good thing we have med packs to heal our wound. Окей. Це ми все розуміємо, як юзати. Але нам зараз не потрібно, бо ми не втратили ПП. Так, тут нічого. Ти де ж? Ага. Так, тут є якісь локецькі. Так, а яка складність гри, я не пам'ятаю. Треба подивитися геймплей. Нормал піде. Що там ще є? Складний, ізі. Нормал. Так як я не пам'ятаю як грати, краще душитися не будемо. Ага. Найс, в стелсі зайшов. Так, сюди критуля. О, якась. Зараз глянемо. Так, з цих хлопців щось впадало. Беремо це.
Беремо це. А чого хлопець не ходить зі мною? I'll avoid what I can. Окей, йдемо. Сюди. Так, давай. I'll avoid what I can. Хіл. Краще його. О, у нас же є така штучка. І туди ще одну. Ізі. Так. Зараз подивимося, як цей перл буде. Що він вміє. Чую там десь хтось. Береться. Бійка якась на мечах. It's a dark Jedi. This fight is too much for us. We better stay back. All we do is get in the way. О, That was one of the Jedi accompanying Bastila. Damn, we could have used her help. каже, що ця дівчина була з Бастілою, так. Угу. Ой, зараз мене він покладе. Чи не покладе? Чую, це буде важко. Лонг. Ніфіга собі. Якусь клітину. Це покращення, мабуть, для зброї, наскільки я пам'ятаю. Сюди ловив. Bastila's not here on the bridge. They must have retreated to the escape pods. We better head that way too. The Sith want Bastila alive, but once she's off the ship, there's nothing stopping them from blasting the Endar Spire into galactic dust. Так, біжимо до ескейп-подів аварійних. Так. Що у нас в паку? Бластер. Ну, ми мілі, тому нам зараз це не потрібно. Тому намагатися мілі. Подивимось, як піде. Що, нічого нема, ніякого летецького? Бекпак не бачу. Нема. Ну добре. Левел. Level up. Skills. Я хотів... Постривай, а що я... А чого я це не вкачав?
Я щось прогавив, так? Неважливо. Окей, security. Так, залишимо. Так, залишаємо. Угу. Атак melee weapons. Угу. Це нам не потрібно зараз. А, я зрозумів, чого в нього прикол. В нього нема третьої. Угу. Combat can skill mode, but first attack is the bonus. Attack on the world, attack is зрозуміло. Одну хвилинку, я хочу кое-що перевірити. Новий сейф. Це є. Зараз я хочу перевірити одну річ. Як кажуть, підтвердити здогадку. Так. Command, skills. Ага. Так, да, в нього все доступно, бачите? Ага. У нього все оце... Все доступно... А, от... Щас... Треба... З цього хлопця теж саме? Так, зараз. Так, те ж саме недоступно. Все. Повертаємося до гри. Load. Поїхали. This is Cartho Nassi on your personal... Ей! Ось цей сейф. А то я не то. Так, поїхали. Так, тут нічого утонути не можна. Що це в нас адреналін? Ага, сила. Something behind here. Куди ти пішов? Damn, another dark Jedi. I'll try to hold him off. You get to the Ну, в тебе escape немає... pods. Go! В нього немає ні єдиного шансу. F. Бажаємо йому успіху. В нього нема шансів проти такого ворога. Так, він виграв нам час. Окей. Пішли далі. Постриває, щось не так. А, все. Не туди пішов. This is Cartho Nassi on your personal communicator. I'm tracking your position through the Endar Spire's life support systems. Bastila's escape pod is away. You're the last surviving crew member on the Endar Spire. Ага, I вона can't wait втекла. for you much longer. You have to get to the escape pods. But be careful. There's a Sith patrol just down Вони the всі corridor. повтікали, Use your залишився stealth тільки skill я. to sneak past him. А ну, як? First, make sure you have a stealth field generator equipped on your belt. You can't use your... Use the mouse and click on the stealth button to activate it. The generator will wrap you in a cloaking effect so you can sneak past the Sith. Just be careful you don't get too close. Окей. Затестимо. Я ж кажу, я
Не грав ніколи. Грав завжди тільки за якогось військового. Зараз ми його бахнемо в стелсі, хоч побачу, як це працює. Мабуть, я себе розкрив. Ну, неважливо. Було ближче ще підійти. Там щось писало 10 метрів. Мабуть, я не так зрозумів. Так. Ой-ой-ой-ой. Be careful. There's a whole squad of Sith troopers on the other side of that door. You need to find some way to thin their numbers. Ага. You could reprogram them, or you could use computer. Окей, пам'ятаю таке. Так, треба... Що в нас тут? Ага, от парци дали. Тепер потрібно... Нічого нема на цих хлопцях. В мене вкачана оця фігня. Ага, скільки коштує? 5. В мене 6. Окей. Я ж це пам'ятаю. Все. Хіл. Так, я все там лутанув. Мабуть, так. Ого. Там якийсь прототип, треба подивитися, що він. Кредити сюди. Все, тут більше нічого нема. Поїхали далі. Один момент. Треба подивитися, що за longsword, shortsword. Ого. Ого. 3.14, 4.13. Які в нього приколюхи? Critical? Ага, 20-20. Damage всі склади. Damage balance physical. Баланс це цей. Цей ніякий. Окей, беремо його. Ух, ніфіга собі, як він виглядає. Прикольно. Поїхали. You've made it just in time. There's only one active escape pod left. Come on, we can hide out on the planet below. Хто такий? I'm a soldier with the Republic, like you. We're the last two crew members left in the Endar Spire. Basila's escape pods are gone, so there's no reason for us to stick around here and get shot by the Sith. Now, come on. There'll be time for questions later. Окей, поїхали. Без питань. Куди нам? Постривай, що в тебе тут є? Нічого? Окей, полетіли. Escape pod. Угу. Use the escape pod. О, все. Дівчина когось вбила. Сітха. Good to see you up instead of thrashing about in your sleep. You must have been having one hell of a nightmare. I was wondering if you were ever going to wake up. I'm Karth, one of the Republic soldiers from the Endar Spire. I was with you in the escape pod. Do you remember?
Так. Я питаю в нього, що я бачив якийсь Nightmare. Чи якийсь... Ага, Vision or something. Окей. I'm not surprised. You took a serious blow to the head. You're probably having all Він kinds не of здивований, strange каже, dreams. I що wouldn't worry ти too much отримав about it. You've been Боба. slipping in and out of consciousness for a couple of days now, so I imagine you're pretty confused about things. Try not to worry. We're safe. At least for Каже, now. що мене We're in an стукнуло. abandoned apartment on the planet of Terrace. You were banged up pretty bad when our escape pod crashed, but luckily I wasn't seriously hurt. I was able to drag you away from our crash site in all the confusion, and I stumbled into this abandoned apartment. By the time the Sith arrived on the scene, we were long gone. Ага, ми на Тарісі впали. Це, мабуть, місто чи планета. Мабуть, це місто Таріс. І зараз ми в якихось апартментах, які були кинуті. Ага. Я питаю у нього про ситхів. Terrace is under Sith control. Ага, Their fleet is orbiting Терес the planet. під They've declared сітхами. martial law and they've imposed a planet-wide quarantine. But I've been in worse spots. I saw on your service records that you understand a remarkable number of alien languages. That's pretty rare in a raw recruit. But it should come in handy О, while в we're мене stranded екран. on a foreign world. А чого There is я не розумію? Чого? Що з цією бісовою грою? Все ж нормально було. О, сорян. Тільки зараз побачив. Так, він каже, що я розумію багато мов іншопланетних, і ми маємо знайти Бастілу. Чому ця Бастіла така важлива? Bastila's a Jedi. She was Bastila's with Jedi? the strike team that killed Darth Revan, Malak's Sith master. Bastila's the key to the whole Republic war effort. The Sith must have found out that she was on the Endar Spire and set an ambush for us in this system. I believe Bastila was on one of the escape pods that crashed down here in Terrace. For the sake of the Republic war effort, we have to try and find her. Так, чому вона така важлива, навіть якщо вона джедай? Ага, вона незвичайний джедай. У неї рідкий дар. Ага, в неї Battle Meditation. Bastila can inspire her allies with confidence and make her enemies lose their will to fight. Often that's all it takes to tip the balance in a battle. Of course there are limits to what she can do, but from what I understand of her ability, it requires great concentration and focus to maintain her battle meditation. The attack on the Endar Spire happened so fast, she never had a chance to use her battle meditation. Like us, she barely got out alive. Окей, будемо шукати. Вона дуже важлива, бо вона володіє бойовим медитацією. Це такий скіл, який дозволяє їй... Як це вимовити? Точніше перекласти. Ну, коротше, вона... робить так, що вороги будуть не в дусі. А її союзники будуть навпаки дуже впевнені в перемозі. Що ти... Так, so what do you suggest we do next? Що ми маємо робити далі? Bastila's gonna need our help. Many of Darth Malak's followers can use the dark side of the Force, and the Sith have already killed more than their share of Jedi in this war. Nobody will be looking for a couple of common soldiers like us. And if we're careful, we can move about the planet without attracting notice. A luxury Bastila won't have. She's gonna have half the Sith fleet looking for her. They know how important she is to the war effort. Вони її шукають, бо вона дуже важлива. No ships can land or take off. Ага, планета під карантином, ніхто не полетить. She's gonna need our help, and we'll probably need hers. Планета під карантином, ніхто не вилетить без відома сітхів. Окей, в тебе є якісь ідеї, де її шукати? While you were out, I did some scouting around. There are reports of a couple of escape pods crashing down into the Undercity. It's probably a good place to start. But the Undercity's a dangerous place. We don't want to go there unprepared, and it won't do Bastila any good if we go and get ourselves killed. Він каже, що поблизу десь впали ще ескейп-поди, і треба пошукати буде. I'll tell you whatever I can, though I don't know how much Він хоче help. спитати ще декілька.
Що ти... що ти знаєш про Малака і ситхів? Everything I know about Malik is pretty much common knowledge. He escaped the trap that killed Darth Revan, his Sith master. With Revan's death, Malik became the new Dark Lord. It's obvious that Malik's a ruthless tyrant who'll crush anyone who stands in his way, just like Revan was. Experience has shown that the Sith won't stop until the Republic lies in ruins. Malik and his Sith don't respect anything except raw, brutal power. It's hard to imagine how someone who used to be a Jedi could become such a monster. Та поганець. Справжній ситх. Джедай, що ти маєш на увазі? Malik and Revan were once both part of the Jedi Order, but they were young and headstrong, and against the wishes of the Council, they went to battle the Mandalorians on the Outer Rim. Something happened out there. Something corrupted them and drew them over to the dark side. Ага. Вони раніше були джедаями, але щось їх звернуло. Ex-Republic soldiers and Jedi who'd fallen to the dark side, with Revan at their head, until Revan was killed by Bastila's Jedi strike team. Ага, Ревана вбила Бастіла і stepped in and assumed Revan's role. He took control of the Sith Armada and resumed the bloody conquest of the Outer Worlds. I'll tell you whatever I can. Що ти можеш розповісти про цю планету? Taris was once a magnificent planet-wide metropolis of towering skyscrapers. That was a long time ago. The upper city where the rich citizens live is still pretty safe. If it wasn't for the Sith occupation and the planet-wide quarantine, it might not even be a bad place to live. But farther down, things have degenerated. The lower city is nothing but a slum overrun by swoop bike gangs, waging a never-ending war for control. And the undercity is, well, it's even worse. The lowest level of Taris is a wasteland overrun by rat ghouls, mindless, diseased mutants that attack on sight. I've already entered all this info into your datapad journal. Якщо ви знайомі з мирами Вархаммеру і чули про Некромунду, я так розумію, тут те ж саме. Зверху багаті, знизу мешкають ті бідні люди. Так. Ну все. I understand why you want to know more about, but this isn't really the best time for long introductions. We should stay focused on the task at hand. There'll be a time for that later. Нічого про себе він не хоче розповідати. Окей, let's go. Good idea. We can use this abandoned apartment as a base. We can probably get some equipment and supplies here in the upper city. Just remember to keep a low profile. I've heard some grim stories about the Dark Jedi interrogation techniques. They say the Force can do terrible things to a mind. It can wipe away your memories and destroy your very identity. But I figure if we don't do anything stupid, we should be okay. I mean, after all, they're looking for Bastila, not a couple of grunts like us. Добре. Так. Зараз я тільки так зроблю. Перевірка. Ні, так воно не хоче так захоплювати. Не хоче. Ну, не хоче, так не хоче. Будемо. Бо воно відосики не хоче захоплювати як гру, а відосики захоплюються тільки як коли я роблю стрім робочого стола. Так, що в нас тут? Беремо. Що в нас тут є? Ага. Пам'ятаю таке. Апгрейди. У нас є ось така річ. Так, є один апгрейдик. Що він дає? Physical. Ага. Все, добре, дякую. Все, більш нічого не можемо. Побігли звідси. Так. Беремо цього хлопця. Поїхали. Гра стара, тому вона
Right, you alien scum. захоплюються Everybody, важкувато. get up against the wall. This is a raid. Рейд, сітки влаштовують якісь. Вбили. That's how we Sith deal with smart-mouthed aliens. Now the rest of you, get up against the wall before I lose my temper again. What's this? Humans hiding out with aliens? They're Republic fugitives! Attack! Ніфіга собі. Так, Карт. Старий, що ти вмієш? Давай подивимось, що в тебе є. В тебе є Карт Бластерс. А це що? Бластерс пістол. Окей, в тебе 2. Броньки ніякої в тебе нема, нічого надіти тебе не можу. Що ти вмієш по навикам? Які в тебе скіли? Зараз ми подивимось. Ні, не це, оце я хотів подивитися. Так, він Warrior, вкачаний на Blaster Pistols. Окей, все, нема ніяких питань до тебе. Так, кого ми будемо розминати? Спочатку зайдемо з такої штучки. А ти ось цього любчика починай. А я... Постривай, а я ось з цієї штучки зайду. А! А це було ізі. Я вже 100 років не грав. А, я же вкачаний на демолю... Так. Так, він нам... Ага. Thankful and help us, Demon. Це не в перший раз, коли сітки їх булять. Ага, ніхто не буде шукати цей патруль, який ми тільки що знищили. Коротше, каже, не звертай уваги, він ці тіла сховає десь, де в іншому місці. Так, бо ж ти нічого не кажеш? Так, дякую тобі ще раз. Не хвилюйся на тіла, він такі землі. Все зрозуміло. Так, що в нас тут? Що в нас по луту? Бекпак. Бластер, фраг, граната, пойзен. Ага, адреналін. Це ми беремо. Так, тут нічого в нього. Так, а на дроїді? На дроїді щось? А ні, постривай. Ні, нічого нема. І на цьому нічого нема. Окей, все. Робимо сейв. Все, поїхали далі. Нам треба знайти бастілу. І що ще? Так, low security door. Зламуємо. У мене левел. Постривай. У мене level up, skills. Обов'язково все лайно ми вкачуємо. Все, що нам потрібно. Все. Це sneak attack tool. Окей. Так, Дія. Дія, як тебе справи? Що ти такий? Що ти тут проробляєш? Так, ну я вибачаюсь. I'm sorry, I was just investigating the area. I'm just to steal. Ні, я дослідував. That's no excuse. You can't just go around barging into people's apartments because you're curious. But at least you're more polite than that pig Holden. Holden? Ну, вона каже... Ага, Just one of Darvik's men who can't keep his hands to himself. But all he got for his trouble was a nasty scar from my vibroblade. Too bad I'm the one still paying the price. I don't want to talk about it. I'm in enough trouble already. Besides, I don't know if I can trust you. Окей, зараз ми заюзаємо нашу штучку.
You can trust me, maybe I can help you. Ну. Зараз. Well, I suppose you seem like an all-right sort. When I cut Holden, it made him back off, but it also embarrassed him in front of his friends. Holden's a spiteful little hut slug. He went and put out a bounty on my head for what I did. That's why I'm hiding out here. Окей, може якось можу тобі допомогти. I think just collect the bounty. Так, ми можемо її вбити. I want to ask a question. Окей, як я можу тобі допомогти? I doubt it. Holden is one of Darvik's men. When you work for the local crime lord, the authorities tend to turn a blind eye. I'm afraid this is between me and Holden now. Окей, я можу поговорити з Холденом, щоб він тебе не чіпав. Could try, I guess. He usually hangs out at the cantina in the lower city. Cantina, ага. It probably won't do any good. Holden's used to getting his own way. That's one of the fringe benefits of being a goon for Darvik. Working for the local crime lord lets you get away with things. Still, I appreciate the offer. Окей, окей. I want to ask some questions. I can't help you there. Since this thing with Holden, I've been scared to leave my apartment. I don't know anything about what's going on in the вона тут outside ховається world дуже... anymore. Окей. Goodbye and good luck. I hope you can talk some sense into Holden. Окей. Ми побалакаємо з Холденом. Але я можу це вкрасти? Як там? F5? Ой, що це було? Я сподіваюся, це був сейвик. Так, ми це трошки вкрадемо. Ага. I'll avoid what I can. І крадемо. Сюди лут. Такий злодюжка. Вкрав та пішов. Хе-хе-хе. Пішли зі мною. Все, я вже все вкрав. Так, ти хто такий? Я волонив. Illegal aliens, my name is Larin, by the way. Приємно познайомитися, to meet you, my name is Revan. Ага, він торгівець. Я в нього спитав про якісь енергетичні щілди. Ага, light burst. Ага. Проти пострілів. Слайд, з бластерів. Ага, вони не їдять, вони... Ага, вони отримують дамаг і вирубаються потім. Дуже... Я грав її у одної дівчини на стрімі. Дуже крута гра, до речі. Так, бо, як ти помітив, мій контент, далеко не для всіх. А гра дуже крута. Якщо буде комусь нудно... Так. Що робить? Ти слухаєш мене і граєш, тому... Гра крута. Я якось на кому стрімчику грав, залив в неї і... вже відірватися не міг. Я стрім не дивився, я грав в ту гру, мені було цікаво. Ти ж розумієш, головне затримати людину на стрімі. Мобільна гра. Я її перший раз побачив на стрімчику у когось. Та я підробив вже пізно, навіщо я сьогодні почав. Мені зараз нічого робити, тому я вирішив підробити. Вона олдскульна мобільна гра. Я її просто побачив перший раз, мабуть, півроку тому десь. І поміркував, потрібно її намутити. Так, давай, на добраніч тобі. Дякую. До речі, я так розумію, ти офнув стрімчик. Зараз туди можна вийти, чи ти не офнув? Ні, ти офнув, це, виходжу туди. Дякую тобі. Я так посиджу ще декілька годин, да теж спати піду.
От бач, ігру, коли згортаю, вона її ОБС не бачить. Це дуже погано. О, бач тепер. Ну, вона стара, вона не захоплюється. Там треба з такими бубнами танцювати, щоб її захопити. Тим більше, я накатив HD моди, бо вона оригінал, ну, зовсім не то. 8 онлайн, в мене 3. Ти щось плутаєш. У мене написано 3. У мене же ОБС вибиває, в мене другий монітор. Ні, в мене 3 в'ювери. Ну, гадки немає. Якщо більше людей, дякую, що дивитесь. Може вони такі, як ти, прийшов поспати під мій бубньош і мої натуги перекласти. А, вже 3. Я ж кажу. Ні, я ж бачу, що в мене 3. Заодно попрактикую англійську мову. Поки намагаюсь перекладати. А, ти зайшов в нас. Я ж казав. Так що. З вебкою, так. Ну, це якщо ти хочеш далі грати, то ну, точніше, стрімувати, я думаю, це важливо, щоб люди асоціювали тебе, ну, щоб вони бачили. Та я з вебкою почав, мабуть, дня 2 тому. Я ну, не дуже. Ну, я згоден, що є. Так, є такі. Я з тобою згоден. Да, 2048. Дуже крута. Так що грай. Ну, ти розумієш, треба ще голос якось поставити. Я ніколи цим не займався. Я так почав з нічого стрімити, тому я розумію, що голос треба з ним теж працювати, але зараз поки граю і все. Граю якісь ігри, коли дуже давним-давно хотів пройти, і тому. Ну, я поки що так. Теж, як хобі, а там подивимось. Ой, звідкиля ця технологія прийшла до нас? Чані using shields to attack this. Коротше, якісь ячані притаскали до нас цю технологію щитів. Ага. Ці щити дуже рідкі та дорогі армії, бо тому їх не використовують в армії, бо вони дуже дорогі та рідкі. Ага. Сітки намагалися копіювати на Shield. Ага, на ремілі комбат. Anything else? Так, нічого він більш не скаже. Так. Окей, показуй свої щити. Окей, давайте подивимось, що в нього є. Ага. Apartments. Ага, якісь нелегали. Ага. Ніхто не хоче бачити еліанів. Вепарсіті. Хто не полюбляє чужинців? Так, це я спитав. А, я хотів подивитися, що в нього є. Так, в нього медпаки. О, скільки він коштує? Дорого. Heavy Combat Suit. Для карта, мабуть, таке було б непогано. Light Battle Armor.
До речі, Light Battle R. Max Destiny бонус 2, Defense бонус 7. Але поки ні. Дуже багато мілі всякого. Угу. Гранати. Це дуже дорого. Так, все дуже дорого. Що я можу йому скинути? Поки нічого не буде. Так, Ларін, постривай. Там ще щось балакав. Це я... Так. Це я питав. I want to ask you some questions. Так, ну, тут мешкають нелегали, прибульці, інформація, сталкер, Кадір, Дженітор, окей. Все. Бувай, старий. Так, ти хто такий? Sorry, human, but I don't wish to... Окей. Так, дивимося, хто тут мешкає. Твілек. Окей. Я не знаю, як вона відреагує на те, що я залітаю до неї, їй байдуже. Так. Всім байдуже, що я грабую їх. Окей, окей. Окей, так, мейн контролює. Що він каже? Цей. Треба буде кудись. Так, постривай, там ще не все. Ти хто такий? Куарін. Це слон. Окей, старий. Дивимось, що в нас тут. Так, старий. Да я не... Ти що? Він благає його не чіпати. Да я тільки грабую. Я тільки грабую. Все. Ніхто... Ніякої шкоди. Так. Побігли далі. Що в нас тут ще є? Ага. Твілек. Дивимось. Ага. Нікого. Таке я полюбляю. Дивимось. Ага. Скільки в нас там вже грошей? Де це дивитися? Я не пам'ятаю. Ага, 96. Ну, взагалі нічого. Дуже мало. Ось він про нього казав, щоб я в нього спитав. Hey there, watch where you're walking, I just cleaned those floors. Каже, диви, де ходиш. Я тільки вимов цю підлогу. Так, хто ти такий? My name's Kadir, I'm the janitor for this. Я не пам'ятаю, як дженітор, це, мабуть, якийсь, як воно перекладається. Не питайте. You look like an off-worlder. What happened, you get stuck here because of the quarantine? Can't see any other reason someone would want to rent that old apartment. I want to ask... Don't know how much I can tell you, but seeing as how you're new here, I guess I can try and help. Окей. Where can I get some equipment? What do you see? This is... Окей. Not much of an issue for me, you know. I ain't Ми never питаємо left його, Taurus and they ain't що never він думає о gonna. A lot of карантині other folks are sure ситхів. riled up about it, but I don't really know much about it. I prefer to keep to myself mostly. But there's plenty of people at the cantina who'll be more than happy to tell you what they think about the Sith and their quarantine. Де це кантина? Just keep following the apartment complex ring until you come to the elevator. It'll take you out to the upper streets there. Upper From streets? there, just head south a ways. You can't miss it. Ага. Південь. Окей. Що в тебе ще? Еквіпмент, Well, the best place to go is probably Kebley Yurt's store. She's right across from the canteen. Ага, and біля she того can бару stop є in ще for a якийсь drink if you магаз. get thirsty while you're shopping. Just keep following the apartment complex ring until you come to the elevator. It'll take you out to the upper streets. Don't Так, що... decent enough place to live, I guess. Так, ми except питаємо for the його lower о levels. That's тарифі. where the swoop gangs hang out. Just stay in upper city and you'll be fine. You also might want to check out the cantina.
I used to go there when I was younger. A good place to get a drink and find out what's Так, going on треба in the буде upper в ту city. кантину забігти. Побігли. I should- Так, нам до того бару, там ми це знайдемо. Так, ще постривай, я тут був. Ага, це мій хаб. Так, ми тут все питали. Торгівець. Ага, дію теж. Все, побігли звідси. Тут були. Все, Upper City. Upper City південь. Зараз подивимось, що в нас. Сподіваюсь, ті HD-моди працюють. О, вони працюють, хлопці. Вони і дівчата, вони працюють. Хто грав в оригінал, той пам'ятає. Оце я розумію. Так, у нас тут якась капсула. Дивимось, що вона. Ага, Escape Pod. Я так розумію, ми з неї випали. І він казав, що він відтарабанив мене туди. Окей. Бачу багато сітхів. Бо це... Ага. Out of our way, citizen. We're on official Sith business. Just stand aside if you know what's good for you. Окей, окей. Так, по черзі. Дивимося по черзі. Сам кінці... Ага, він хоче побалакати, що? Yes, what's on your mind? Розкажи про себе. Me? Well, I've been a star pilot for the Republic for years. Seen more than my share of Він wars. пілот. I fought in the Mandalorian Wars before all this started. But with all З that, I've never Мандалорських experienced війн. anything like the slaughter these Sith animals can unleash. Not even the Mandalorians were that senseless. My homeworld was one of the first planets to fall to Malik's fleet. Ага. The Sith bombed it into submission, and there wasn't a damn thing our Republic forces could do to stop it. Він не дуже полюбляє Малака, бо його рідний світ був пав під п'ятою Малака. Вибачай, Кар. Це, мабуть, боляче для тебе. I'm just a soldier. I go where the fleet Він admirals лише tell me to. I follow my orders and I do my duty. солдат. It's just... Doesn't seem right that doing that means I failed him. I didn't. Так, вибачай, Карт. Я не хотів тебе No, I know. Don't засмутити. worry about it. I just... Він must знає not і be каже making мені, не sense. парся. You probably mean well with your questions. I'm just not accustomed to talking about my past very much. At all, actually. I'm more used to taking action. Keeping my mind focused on the business at hand. So let's just do that. If you have more questions, ask them later. Він не дуже... Так, трошки про нього дізналися. Дивимося, що в нас тут є. Кеблас Шоп. Еквіпмент. Ага. Давайте подивимось, що. Що в нас тут є. Красне, нічого я не можу. Ага. Ну окей. Що в тебе? Hello there. I haven't seen you Привіт. in my shop before. Allow me to introduce myself. My name is Kebla Yurt. Welcome to the Equipment Emporium. You looking to buy some supplies? My shop's the largest one in all of Upper Terrace. Best selection on the planet. Whatever you need, I've got. Well, mostly. Mostly? What do you mean by that? The Sith confiscated all my heavy weapons and they impounded all my ships and swoop bikes. But I've still got a real nice selection, if you're interested. Тільки все конфіскували. Окей, показуй. Just so you know, the prices on the items are final. No bargaining here. This isn't a swap meet, okay? I only deal in top-notch stuff. Так, дивимося, що в неї цікавенького. Бонадан Hello Heavy Suit. Ну, Heavy Suit тільки карт. О, знов. А чого картинка здохла? Я не зрозумію. Чого вона дохне постійно? Добре, що я хоч побачив це. Щось трапляється і вона відрубається. Так, дивимось, що в цієї жіночки є. Треба... Так, зараз. Треба щось зробити, щоб картинка це не дохла.
Так, одну хвилинку. Угу. Зараз. Краще так. Угу. Вибачаюсь. Гра старенька. Так, так. Так. Так, display capture. Вона навіть не бачить її, так? Ось так має працювати. А, я не закрив. Будь ласка, працюй. Живи. Я ж тестив, все працювало. Welcome to... Good. Ага. Злетіли текстури. Зрозуміло. Робимо сейвика. Сейвика робимо сюди. Повертаємося, перезапускаємо це. Дивимось, допоможе це. Це допомогло, тільки я не той сейвик. Постривай. Ні, це не допомогло. Лол. Зараз подивимось. Ні, це допомогло. Все гаразд. Стрімчик працює, поїхали далі. Показуй, що в тебе є. Так, дивимось, що в неї цікавенного. В неї цікавенного. До речі, скільки вони коштують? Ніфіга собі, я стільки їх витратив вже. Так, треба запам'ятати. Угу. Вау, Double Blade Sword. A difficult weapon to master. Double Blade Sword, окей. Але дамага. Ечані ритуал. Бренд. Quarterstaff. Дуже багато всілякого. Але все таке дороге, що no way, як кажуть. Аж це що? This powerful detonator is complicated only so. Ага, детонатор. Мінки я пам'ятаю колись. Вони багато мені кровушки ще поп'ють. Ворожі. Generator. У мене така річ є. Ага, skill seal. 2. Добре. Welcome. Anything I can do to help a... Ага, от ми її питаємо, може вона щось знає про ті поди, які попадали. I heard a couple of pods crash down in the Undercity. I bet the crash sites have already been stripped clean by the Sith, though. Unless the swoop gangs or Davix men got there first. Ага. В нижньому місці щось попадало. Swoop gangs? Хто вони такі? I don't have anything good to say about those swoop gangs. Zooming around on their swoop bikes, terrorizing the lower city like a bunch of animals. Things weren't so bad when the hidden Vex were running the show. But ever since the rise of the Black Vulcar gang, the lower city has been nothing short of a war zone. The Sith haven't even bothered trying to maintain order down there. And I heard a rumor that Davic's own people are having problems with the Black Vulcars. Девік має проблеми з вулканами. З бандою. Oh, Davic's a legitimate businessman, if you get my drift. Smuggling, slaving, extortion. They say he's a member of the Exchange, you know, the big intergalactic criminal organization. I've heard of the Exchange. Bad organization to cross. But if anyone has blockade-breaking ships, however, it's them. I have to pay him a protection fee every month, but it's reasonable. And I get most of my inventory through Davic and his suppliers. I'm just smart enough not to ask where it came from, you understand? Ну, я зрозумів, що Девік погана людина. Торгівець людьми. І не тільки людьми, і всім іншим.
Так, Девік працює з сітками? Він ненавидить сітків. Ага, карантин зламав йому все. Davik stays out of the way, and the Sith don't bother him. The swoop gangs could learn a thing or two from this tidy little arrangement. Він їх не торкає сітхів, і вони його теж не чіпають. Так, swoop... I don't have anything good to say about those swoop gangs. Ага, я це питав вже. Ага. Що вона думає, міркує про ситхів? Ага, він вбиває її. Так, все, поїхали далі. Ми йдемо дивитися, що тут ще є. Так. Що в нас тут? Ага, там якийсь сітх-трупер. А що в нас тут? Я не пам'ятаю вже. Дивимось. Ага, кантина. Той барчик. А ну. Ну окей, сорі. Дивимось, що в нас тут. Так, Upper City. Так, дивимось, що в нас тут є цікавенного. Що це? Ага, нема ніяких... Ага, дуелі. Пише, що ніякої дуелі зараз немає. Те ж саме. Крістя. Don't you just love watching the Pazak players? All that strategy, all those credits. It's enough to make a girl get all flushed. Так. Don't you just love watching the Pazak players? All that strategy, all those credits. Пазак. Ага, це якась гра. Окей. Дівчина полюбляє гравців Пазак. Ти хто такий? Have you come here just to bother me, or do you wish to test yourself against the best Pazak player on Taurus? Він, типу, кращий гравець в Пазак. I want to play, but I don't have a deck. I want to ask you some questions. Who are you? My name is Niklos. I'm the unofficial champion of the Pazak circuit here on Taurus. Чемпіон в Пазак. If you don't mind losing your wager, we could play a few hands. I want to ask some questions. Okay, I want... Questions? I don't come here to answer questions. If Він не you want хоче to play Pazak, then відповідати на let's мої... play. If not, then quick crowding my gambling table. Окей, я хочу зіграти в Пазак, але в мене нема дошки в Пазак, я так розумію. You don't even have your own deck? Then why are you bothering me? You can't play Pazak without your own deck. If you're serious about Pazak, go speak to old Garok on the other side of the tavern. His gambling days are over, and he's looking to sell his deck. Ага, окей, Гарук, потрібен Гарук, він продасть нам дошку. Ти Гарук. Hello there, youngster. You interested in buying the Pazak deck of an old man looking to get out of the gambling game? Just 50 credits and I'll sell you all my cards. I'll even throw in a free lesson to boot. It's a great deal, if you can afford it. Домовились, старий. 50 кредитів, він ще й навчить нас грати. Я вважаю, це непогано. Для початку, хто ти такий? My name's Garuk. I used to be a card shark. One of the best Pazak players in the Outer Rim. Колись він був крутим гравцем в Пазак. From the gambling life. Ага, зараз він на пенсії. You're giving up on gambling? Don't get me wrong. The game's been good to me over the years. I've traveled the span of the galaxy, from the core worlds to the farthest reaches of the Outer Rim. I've won countless fortunes, and lost countless more. But that was long ago, and things have changed. Gambling is a young man's game. That's why I'm looking to get out. My offer still stands. 50 credits gets you my old Pazak deck and a free lesson. Great Я вважаю, що offer if you це can afford гарна. Гарна пропозиція. Так.
Окей. Домовились. Glad to see you're interested in the grand old game. The rules are pretty simple. Here, I'll load them up into your data pad so you can check them out anytime you want. Of course. My mind isn't as sharp. Так, ти щось про ескейп-поди знаєш, старий? I Може spend він my щось чув? days here in the cantina, sipping ale and chatting with the folks who wander by. I don't have much use or care what goes on outside these walls. I don't see much point in worrying about that kind of stuff now that I've given up the gambler's life. Is there anything else I can do for you? Так, він нічого не знає і діло не буде з ним. Ой, так. Of course. No sense in a youngster like you wasting your days away with an old... Окей, старий, окей. Ми маємо дошку. Він скинув нам правила цієї гри. Зараз ми їх хочемо... Ой, я лодінг. Йой, треба було сейв. Що я наробив? Ось. Автосейв. Сподіваюсь, це було... Місклік. Я не пам'ятаю, де цей автосейв був. Сподіваюсь, десь в кантіні. Зараз ми побіжимо тоді. По бирку. А, так, спік. Окей. Так, ми це все вже бачили. Ми вибачаємося. Він тут розповідає, що сітхи розбомбили його світ. І він засмучений. Так, тої жінки нічого цікавого не було. Ми її вже розпитали. Вона нічого не знає, торгує снарягою та зброєю. Не дуже полюбляє ситхів, бо вони конфіскували її речі. І ми прийшли у цей барчик, балакали з цією жіночкою, вона каже, що вона полюбляє всіх позак. Це дуже, оцей дядько, це дуже душний дядько. Він дуже такий. Я так розумію, коли я навчусь грати в позак, я зможу з ним зіграти, а в мене немає дошки. І він нам казав піти до цього старого. Цей старий вже на пенсії і хоче продати нам свою дошку. Ми її купили і отак зробили. Все. Потім я місклікнув і замість сейва зробив лоуд. Так, все. Тепер дивимось, які там були в нас. Він казав, що десь тут. Так. Так, треба знайти Бастілу. Так, Planet Information. Це я пам'ятаю. Треба побалакати з хлопцем, щоб він відпустив дію. Позак Rules. Ой-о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 й, це до ранку вчити. Ну, зараз я не буду цим душити. Так, ага, про карту ми дізналися, що його родний світ був атакований сітхами. Reluctant talk about the perhaps you can talk more. Ага, він нам розкаже щось побільше. Rapid Transit System. Ага, це я зрозуміло, це, як вам пояснити, це фаст-тревели, місцеві фаст-тревели, Rapid Transit System. По закру. Each player has random cuts. Зараз спробуємо так грати. Як кажуть, в бою дізнаємося. Старий нам пропонує free game. Так, I'd like to a Pazak lesson. Before each Pazak match you must select 10 cards to form your side deck. 4 of these cards be randomly drawn. Basic Pazak deck. Окей.
Select the 10 cards from your side. Easy. 1, 2, 3, 4, 5. Play. А, більше треба. Я щось затупив. А, в мене інших і нема. Окей. Are you sure you want to use this side deck? Окей. The object of the game is so have you face card. А, 20! Це що, як 21 грати чи що? Зараз спробуємо. Я не пам'ятаю. Може колись грав. Але дуже. І добре. Continue. The first player draws a card from the main deck and plays. Окей. Have it to last one down the... After drawing card, the player has the opinion of it. Won't play double ticking player card. Tip if you thought it's over now, you do it. О. Ну, в мене всі плюсові, в мене нема негатив. Так, впродовж подорожі я можу знайти карти can be played. Ага, дуже рідкі, бази, black, окей. Окей. Players turn it on the election. If you choose stand. Угу. Так, 6. Він нам на поле закинув 6. Ми йому закинемо 4. Як це зробити? Ага. Е, 10. Я думаю, нам треба сюди закинути. Все більше. Не зрозумів, а чого він нам закидує? Я йому... Так, постривайте. Я йому можу закидувати? Ні. Enter. Я програв, так? Ага, ну я зрозумів. Я зрозумів, їхали далі. Тільки я не зрозумів одне, чого він мені закидує, а я не можу. Може я не так розумію? Так, постривай. А, я можу ще? Ні, не можу. Окей. Все зрозумів. Він набрав 20-ку. Він вже виграв, так? Ну, почекаємо, подивимось, як я доберу. Я не добрав, все, я зрозумів, як грати в гру. Все. Так, це не я накидую, це рандом накидує. А я можу докидувати собі. Все. Ще граю. Ще граю. Ай, перебор. Я луз.
Все, старий, дякую тобі, дякую, все, зрозумів. Давай зіграємо ще раз, і я тобі зараз... Все, нема дурних, хлопці, граємо. Так, 7, є 7. Та навіщо? Ну навіщо мені знов? Я ж це вже... Ні, дякую. 7, є 7. Та добре, 7. 10. О, стоп гра, в мене 20 є. Все, я більш не граю. Ха-ха-ха, він. Все, гра пройдена. 10. Enter. Ой-ой-ой. Докинути п'ятірку чи грати? А, в мене знов зупинилася гра. Так. Ні, не зупинилася. Ні, зупинилася. Вот біда. Бісова гра, чого ти не... Чи... О, все гаразд. Вона зупиняється якось, я не розумію як. Так, в мене 14, в нього 2. Я можу докинути 5. І... Окей. 19-2. Стенд. Подивимось, скільки ти набереш, старий. Він 20-ку вибив, ну як це гадано. Окей, 5. Ентюрн. Так. Угу. А я не... Ні, я тут тільки одну... Ну, до біса граємо. Та бісова фігня. Я лузнув. Та все я розумію. Так, 2-1 він... Граємо до кінця. 1. Ще. Все, не граємо. Все, це він. Ну як це він робить, ну? До кінця. Та все, старий, я зрозумів. Що ти можна спитати? Хто ти такий? Я вже питав. Так, це ми все питали. Так, ти щось пам'ятаєш? Так, він проводить... Він живе у цьому барі і нічого не бачить. Це зрозуміло. Лотерії. Ага. Ну це зрозуміло, верхнє місто... They don't bother an old guy like me much. Don't know much about them. I don't see much point in worrying about that kind of stuff now that I've given up the gambler's life. Is there anything else? Нічого цікавого. Дякую, старий, ти дуже допоміг мені вивчати уроки, але треба зробити сейвик, бо я коли займався, намагався зробити повноекранний режим, текстури полетіли по одному місцю. Так, робимо це і зараз все буде добре. Я сподіваюсь. Єй, все працює. Так, головне поглядати на стрімчик, щоб картинка не зупинилась. Так, старий, в мене є дошка. Ага, він бачить, що він дав мені. But actually playing the game is a much greater challenge. Normally I wouldn't bother with a novice like you. But since Gerrud was banned for hustling cards, I haven't been able to find a good game around here. Do you wish to play? Ну, сейвик є. Поїхали. I'm going to enjoy relieving you of your credits almost as much as I'm going to enjoy humiliating you.
Так, ні, в мене нема стільки грошей. Чи зіграти? Ну... Окей, зіграємо, трошки зіграємо. Так, карти ці такі собі в мене. Треба щось пошукати, де купити якісь поліпші, які в мінус будуть. Так, поїхали. Так. Окей. Так, є. Окей. Де моя вдача? Угу. Ні, я не можу. Стенд. Нема сенсу. У мене... Зараз він... Ну так, я так не граю. Ну як це він робить? Ну, звичайно, в мене перебор. Pazak is not for everyone. Окей. Ще раз. Ні. На 20. Всі мої гроші. До біса їх. Гроші — це пил. Ха-ха-ха, бля. Та йди ти, козел. Граємо. Ха-ха. Шо? В нього мінус 3. Так, одиничка. На. 7. Н. Далі. У нього вже є 20-ка, я вже, в мене немає сенсу сейвити це лайно. Окей. 7. 2. 4. 6. У мене є 5. Але я не можу зараз накидати їх. Я можу 3 чи 2. Я не можу кинути 5. В біса йди. Ха-ха. Так. 9. О! Давай. Пішов ти. Отак. You were lucky to win the last match, but luck is no substitute for skill in Pazak. If you are foolish enough to play me again, I won't repeat the mistake of underestimating you. Так, поки досить. Гроші відбили? Досить. Бо я знаю, чим це закінчиться. Ми повернемось до того хлопця. Угу. По-перше, робимо сейвик. Бо гра дуже нестабільна. Так, Саріна, хто така? Hi there. I haven't seen you around before. Of course, they don't give us Sith officers from the military base much time off. I haven't seen her before. Because they don't give us Sith officers. Ага, вона офіцер ситхів. Ще й з... так, з military base. Я в неї питаю, ти з military base, ти не виглядаєш як хтось з ситхів?
I'm off duty right now, so I'm not in uniform. Ага, вона не My name is присягу Sarah, зараз. junior officer, first class with the І Sith вона не occupation force. Ну окей, Сарна. Дуже приємно. I'm actually a little surprised you're talking to me at all. Most of the people here on Taris can't stand us Sith. They can make this job pretty lonely. Так, зараз ми зараз... Ні-ні-ні. Pursuit. Так, ти всього лиш робиш свою роботу, я так розумію. Я нічого проти цього не... Ага. Не маю. That's true, but people don't appreciate what we've done for them. We could have slapped a curfew on this whole planet, but we didn't. You know, it's like everyone on this backwater planet is in a permanent bad mood. Don't they know we have to make the best of things? You've got a pretty positive attitude. Так, треба... Може, зараз дізнаємось щось на її. Exactly, it's all about attitude. I didn't ask to be assigned to this backwater planet, but I try to make the best of it. It's pretty easy to get depressed on an assignment like this, but we do what we can to keep our spirits up. Ага, you need to blow. Ну, типу, випусти пару. Тобі потрібно. That's true. It's nice to meet someone who understands what I'm going through. Так, ми... It's good to talk about this stuff. It gets pretty lonely up at the military base. Ooh. I have to get going soon. I've got a ship to the military base. But some of us junior Sith officers are having a party tonight to blow off some steam. I'd really like to see you again. Why don't you drop by the party? I'll show you where it is on your map. Ну, я... Чого ні? Пішли? Don't be late. We're starting right after our shift's end. Most of us won't even be going back to the base to lock up our uniforms. I look forward to seeing you there. Так, треба зайти на паті. Забігти якось. Постривай. Вона сказала не затягувати тільки. Так, you've been invited to party by one of the seats. On the east side of the north upper city. Верхнє місто. Ага. Північ. Все. Окей. Так, Тарісіан Нобл. Якийсь зараз буде нам щось казати, що він крутий, так? А, ну такий Нобл. Typical Нобл. Навіть не хоче з нами балакати. Постривай. Постривай, тут все. Все. Тарі Citizen. Вона нічого не каже. Тарі Citizen. There's too many people in this cantina Нічого since they added a цікавого. music room in the back. Come here to relax, not to fight with crowd. No hard feelings, my Добре, good що? man. But I can't really talk with you right now. It's difficult enough to draw the interest of the ladies in this establishment as it is. Surely you understand what I'm talking about. I'd guess you've experienced many lonely evenings. Something I'm hoping to avoid tonight. No hard feelings, my good man. But I can't really talk with you right now. It's difficult enough to draw the interest of the ladies in this establishment as it is. Surely you understand what I'm talking about. I'd guess you've experienced many lonely evenings. Something I'm hoping to avoid tonight. Тарі Citizen. Well, the band's pretty good, but I'm getting a little sick of them. If it wasn't for the Sith Music quarantine, maybe room, we could get some okay. check out those Twi'lek dancers. Дівчата. I don't know who designed their outfits, but Mucho shakapaka. Shakapaka. Kun no ba muladraki chichon. Ага, все зрозуміло. Sorry. Everyone's worried the Sith will come in here and shut this place down. Can you imagine how dull it would be if we didn't have any music on Taris? Ага. You know, it's bad enough the Sith Нікого conquered цікавого this нема. But do they have to come in here? Citizeni, Have you gone into the music room in the back? Nice outfit. Не I've seen цікаво, не outcasts in цікаво. Undercity who dress better than Тут you. є люди? Алло. Тарі Citizen. Все? О, там щось цікаве. Постривай. Треба подивитися, що в нас тут є. Ага, люди в пазак грають, так? Я розумію. Так, мабуть, це пазак. I'm sorry, I'm too busy to talk. I've got to get these drink Не orders. бажає балакати.
I just finished a long shift at the military base, and now I'm just looking to... This cantina isn't the fanciest joint I've ever been in. Are you our waiter? Ghana's buying tonight. Talk to her to get... Where did you get those clothes? A trash compactor in the lower city? And where are those drinks we ordered? Так, вона прийняла мене за вейтера, ну, офіціанта. Вибачте, я не ваш офіціант. Вибачаю. Why is the help here so incompetent? One word from Daddy and I could get you fired. Вибачайте. Не хочу я зараз ніяких. Shut up your spoiled friend. I don't even work here. Pleasure. I'm sorry I don't get upset. Ну, вибачаємось. That's better. Now, hurry up with our order. And here are your drinks, Miss Lavin. I apologize for the delay. Трохи залагав офіціант, але... Don't bother me. I don't speak to... Це, побачите. Do I know you? No? Then why are you speaking to me? Так, подивимось, що в нас тут є. I can't believe we couldn't get arena tickets for this match. Вона не може повірити, що вона побачить якийсь матч. Who cares? It's Duncan and Gerlon fighting. It's not like we're gonna miss anything good. Shh, they're about to start, so quit complaining and just watch the view screen. Я зрозумів, дуелі. Gentlemen, I draw your attention to the dueling ring. Here, two combatants will battle for your viewing and gambling enjoyment. Now, I hope all your bets are down because we're ready to roll. Ready to roll. In this corner, I give you Gerlon Two Fingers. Два пальця. And over here, looking to climb the ranks yet again, is the ever-persistent Deadeye Duncan. Deadeye Duncan. Ну, я так розумію, це не наш... Ну, це... Що? Випав? Ти що? Ну, старий, ну що ти? А, вони втратили свідомість тільки. Зараз медицини, медики. Ну, простивай, вони на бластерах. Так. I love watching ice in the ring. Is there anything more exciting than a woman who's armed and dangerous? Ага, він полюбляє Айс. Айс це, я так розумію, дівчина якась. Ось Айс. Так. Twitch is my favorite. He's wild. Твіч. Твіч. Why doesn't Duncan just give the... Окей. Хто Твіч? Ти Твіч. Оскар, чиска нічу. Та група мотиня до її Стріляє першим. Стріляє останнім. Окей. Що ти таке несеш? Окей. Якийсь він такий собі. Не дуже. Так, що в нас тут? Фьор стоїть. Беремо. Це нам потрібно. Дункан, тебе підстрелили, так, старий, але ти живий. What are you looking at? Fresh meat? You want a piece of me? You want to step in the dueling chambers with me? Ну він дуже грубий якийсь. Чого він так розмовляє? Тут такий. I'm Deadeye Duncan, the number 5 ranked duelist in this cantina. You must have seen me in the dueling chambers, right? Ну я тебе бачив, так, ну окей, що таке? You know, the dueling chambers. 2 people in combat, loser gets carried out unconscious on a stretcher. It's the only reason people come into this part of the cantina. Look, I'm the number 5 ranked duelist around here. I don't have time to explain all this. Go talk to the duel organizer if you're interested. He's that hut over... Він п'ятий номер у цієї, ну, за рейтингом дуелей. Він п'ятий з 5. It's not like just anyone can step into the dueling chamber. Well, actually anyone can.
but not many do. You don't look so talented, I think it could be too. Я йому кажу, що він виглядає не таким уж потужним, ну щось таке. І я вважаю, що я зможу побити його. Big talk. Go speak with the hut in the corner to back it up. He's the duel organizer. I'll look forward to our match. Fresh meat is just what I need to end my losing streak. Ага, я зрозумів. Він вважає, що він мене поб'є, і він припинить свій losing strike. Ну, стрік, ну типу... Боже, як це важко іноді перекладати так. Ну, чергу своїх невдач він зупинить. Так, я так розумію, оце... Ага, мабуть, то організатор цієї дуельної штуки. Так, подивимось, хто тут ще є. Так, зробимо сейвик. Hello there, Offworld. Так, гра там... Allow me to introduce myself. My name is Marl. I'm one of the duelists here at the cantina. I was wondering when you'd get around to talking to me. Ну, це вже такий, от навіть по голосу чутно, що такий серйозний дядько якийсь. Так, я тебе знаю? No, we've never met. Ні, ми It's не just that most зустрічались. people who come here to watch the duels are bored nobles, looking for a little excitement in their drab lives. But you're different. You look like you know a thing or two about combat. I'm guessing you didn't come here to sit on the sidelines and watch a duel. Are you looking for a match? Yes. If you're interested in setting up a match, or if you want to place a wager, just go speak to Adger. He's that hut over in the corner. He'll make all the arrangements. My area of expertise is pretty much limited to the dueling ring and the other combatants here at the cantina. But I'll try to answer. Так, ти про escape-поди Only what знаєш I heard щось, from the які news впали? reports, which are all censored by the Sith. Some pods crashed into the Undercity. Anyone caught harboring survivors will be Так, ну мені arrested and потрібно в executed. Андерсіті, бо я Really, бачу, I don't think it's що any of my всі business. кажуть, що The там. Sith want to call themselves rulers of Terrace. It's fine by me, just so long as they don't shut the duel ring down. Так, що ти I can only Атарісі tell you what мені is можеш recorded in the розповісти? basic visitor guides. The Upper City is a beautiful destination where Ну, intergalactic Апер Сіті travelers так, can тут find all their гарненько, я basic так needs. розумію. В If you're Андер Сіті looking for буде excitement, таке собі. The duel rings here are your best bet. Stay out of the lower city. It's nothing but a... Так, про дуелі. The duels themselves are simple enough. Two combatants armed with stun pistols into the ring. Stun One pistols. walks out a winner. The other is carried out unconscious on a stretcher. If you're interested in setting up a match, or if you want to place a wager, just go speak to Adger. He's that hut over in the corner. He'll make all the arrangements. Окей, дякую. Мені сподобався цей дядько. Goodbye, Sting. Він Марл. Він крутий. Він крутий дядько. Так. О. I haven't seen you around here before. You looking to step into the duel ring? Or did you just come to watch? Привіт, колду, та гадки не маю. Це таке. Як пощастить. Я, до речі, ну, як пощастить. В мене немає графіку колди, бо хлопці збираються по-різному. І чіткого графіку немає. Коли всі збираються, тоді граємо. Сам я не граю, бо я не вмію. І мені одному не так цікаво. Тому і в колду в соло не граю. Ну я так за хлопцями бігаю, мені кажуть, я роблю, стріляю, да і все. До речі, так сміявся, я ту гру, котру грав, виклав на ютубчика, так задізлайкали, я так сміявся. Так сміявся, що задізлайкали, як я граю. Ну, маємо, що маємо. Я більш такий, бачу, граю в такі ігрульки. Щось старе, щось нове, а мультиплеєрні. Граю теж інколи, але не так багато.
Так що, заходь, чекай, може, коли кличуть, йду. Пачка там є, коли, ну... Це Хел обожнює DMZ катати. Він прям закохався в неї. Там зараз цей новий сезон, і він там вже якийсь там, може він макс левел вже взяв. А я такий, коли покличуть, тоді граю. Так, що на там далі? Як ми це не before? Ага. Так, я хочу піти на дуельку. Things have gotten pretty stale around here lately. If you're serious about this, go talk to Azure the Hutt. He's the duel organizer. Так, пішли побалакаємо з цим хатом. Я хочу подивитися, цікаво, мене одразу поб'ють чи не одразу. Ти сам бігав, що на мультиплеєр більше. А, зрозуміло. А ти в соло прям катаєш? Ну... Чи... А, ну там, я пам'ятаю, там можуть тебе підняти і... Ти будеш катати вже з людьми. Ну, типу, там є кнопка, я забув, яка там якась кнопка. Ти кидаєш ту ручку і тебе піднімають, і ви там можете бігати. Я пам'ятаю, щось ми бігали, щось там було, щоб ти розумів, 5 чи 6 людей, я вже не пам'ятаю, але там весь сервак клали. А хлопці завжди на мене гризуть, коли я когось піднімаю. Я випадково, там треба, ну, там... Я бігу лутати чувака. І натискаю якусь кнопку, ну не ту. І я його випадково піднімаю, потім на мене всі кричать, що я типу нафіга я його підняв. Я пам'ятаю, стільки було приколів з цим. Так, Альджру. Так, вибачай, human. Людина. Ага, Windows closed, no more hide now. Так, зараз немає Мінаємося Аджур, new face, doing game. Так, він пропонує нам все ж таки піти в дуельний клуб. Ага. What are you talking about? Так, ну він каже, що нічого страшного не буде, ніхто не помирає. Що дуельки... Ага, нелегальні нас. Ні, мультиплеєр 6 на 6 не буде. А, мультиплеєр, я зрозумів. 6 на 6 котрий. Бо там є Battle Royale, а є ще DMZ. От ми в Battle Royale теж грали, там 4. Ну там так швидко все відбувається, що я не встигаю, ну ти зрозумів, я дуже важко. От Battle Royale треба... Ну це зрозуміло, він каже, що ніхто не помре. Battle Royale я не встигаю, ну от пограли 3-4 катки. Хлопцям сподобалось, ну там PvP сумасшедший. Там вони падають зверху, там когось вбили, він знов возродився, побіжав, там того викупив. Ну, DMZ в цьому плані мені більш подобається, бо там такий чіткий, розмірений геймплей. Тому DMZ із цих Call of Duty-вських приколів більш подобається тільки DMZ. Бо Battle Royale... От в Apex, якщо ти грав в Apex, там теж такий ураганний геймплей, що я не встигаю міркувати, куди що бігти, туди, сюди, там ті абілки, та вся фігня. Ну, коротше, важкувато. Так. I will do it, but I want more. Ага, все, я зрозумів. Мені дадуть 10% за бій, але зараз ми його продавимо, щоб побільше грошей нам відсипав. А, ні? У мене же Макс прокачка. Фак. Не прокнув пір. Ні, він мені не дасть. Окей, я will do it. Так, ага, нова кров. Мені потрібен нікнейм, like ice or the Twitch. Good nicknames make people bet more. Ага. Ага, він мене буде кликати Mysterious Stranger, таїнственний, як це, таємничий незнайомець, щось таке. Мене мисримани всі киса better than nickname.
Ну, з часом звикаєш. Ну, розумію тебе. Змій. Ну, я ж кажу, я небагато грав. Ну так, звикаєш, мабуть, к такому ураганному геймплею, бо... Ну так. Ще не розумію, знаєш, там тяжко, бо не розумієш, яку зброю обирати, що, куди стріляти, там ті приціли різноманітні, всяка така фігня. От в Battle Royale Call of Duty, там же воно якось теж, ну так, мабуть, з часом звикаєш до цього. Бо я ж кажу, в DMZ все розмірно. Ти там знайшов якусь зброю, ти там щось туди побіжав, там побіг там, ти якийсь квестик там зробив, туди пиш, там когось вбили, там там того залутав. А в Battle Royale треба поспішати. А я про Apex я взагалі мовчу, бо там вбили. Підбили, біжиш далі, тебе підняли, ти побіг далі, там якісь щити, ну коротше, таке. Під настроєм воно заходить інколи. Так що, може, якщо будемо грати. Так, та ні, я, мабуть, буду... My name is Rema. Так. Та ну ти... Він не хоче. Окей, да хрін з тобою, хай буде. We could use those credits from these duels, but using your real name is too risky. The Sith might have come across our... Окей. Так, ти готовий до дуелі? А ну, то йди. Поїхали. Nobody dies. Окей, це все зрозуміло. Да, let's do it. Так, ну мені здається, що ми старого маємо побити. Я буду намагатися старого побити. А, він побитий вже? Lose night after night. Relative newcomer to the terrace dueling scene, emerging from the shadows with no history, no past, and no name. The mysterious stranger! Yeah! Це я. Так. Ага. Ну, сейвик я зробив, подивимось. Критуля. А, ні, постривай. Ми встигнемо. Я хочу критулю і потім ураганчик. No chance. Старий. Перемога. Ніхто не здивований, бо він завжди програє. Дедай. А скільки дадуть грошей, я вже не пам'ятаю. Він казав 10%. Так, да, там можна закуповувати, я бачив. Там перший слот main weapon, і другий слот там чи пістоль, чи якийсь гранатомет. Ну там якісь, мені хлопці казали, що там якийсь є перк, котрий дозволяє тобі... два мейни взяти. Ну там, наприклад, автомата та дробовика, ну щось таке. А в DMZ там є, ну, типу, готовий пресет, з яким ти можеш вийти. Там, ну, та зброя, вона не зберігається. Типу, якщо ти її втратив, то там кулдаун 5 годин, ти теж її можеш настраювати. Так, перка. І ти можеш настраювати цю зброю і т.д. і т.п. Я теж там, ну, как би, в DMZ я багато вже награв. Як багато? Ну, багато. Тому я там трошки шарю, що куди. Ще я зрозумів, що усюди зброя, прокачка зброї, вона зберігається. Там, якщо ти бігав там з М4, так, то ти заходиш в Battle Royale, в тебе вже та М4, вона вже, ну, прокачана. Прокачка залишається. Я так розумію, між усіма цими Call of Duty ця прокачка і левел, так, левел теж буде. Ну, в DMZ перки тільки даються, якщо ти вийшов з зони, там тобі дається один перк, і так от.
А в Батл Роялі там вже готові пресети тих перків, ти сам обираєш. Ну, як я зрозумів. Так, йдемо до цієї жаби. Точніше, до хата. Грошики. Good fight, people. Ага. Каже, гарний бій. Так, давай мені гроші мої. Так, він завжди платить. Так, 100 кредит. Сюди. Так, ти старий, щось скажеш мені? You beat me in the dueling ring, and now you're gonna rub it in my face. Yeah, well, I'm used to it. So pardon me if I